Я вас вітаю на першому міському в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Одинадцятеро загиблих та десятки поранених. В ніч на 13 червня Кривий Ріг потрапив під масовану атаку Російської Федерації з повітря. Не порушуючи традиції, своїми цілями загарбники обрали об'єкти цивільної інфраструктури. У тому числі багатоповерхівку, в якій мирно спали люди, та продовольчий склад і інші об'єкти. Хронологію жахливих подій та те, як постраждалим допомагають долати наслідки теракту, розкажуть наші кореспонденти. Десятки знищених квартир, сотні вибитих шибок, спалені автівки, постраждалі та навіть загиблі. Це далеко не повний перелік наслідків підступного ракетного удару по Кривому Рогу, який Російська Федерація завдала в ніч на 13 червня. Близько третьої ночі місто сколихнули кілька потужних вибухів. Один з них пролунав у металургійному районі. Попередньо ракетою Х-101 загарбники поцілили поблизу п'ятиповерхівки, де на той час мирно спали більше сотні людей. У будинку одразу ж спалахнула пожежа. Ці кадри були зроблені за лічені хвилини після удару. На момент атаки у своїй квартирі разом зі старенькою мамою перебувала пані Тетяна. І хоча жінка отримала чимало поранень битим склом, не розгубилася. Забрала усе найцінніше та якнайшвидше вибралася назовні. Наші люди, які так тримаються. Тому що коли ми вилізли з-під завалів, перше, що я побачила, це люди, які повискакували голі, з голими дітьми. І з сусідніх будинків, де теж все повилітало, вискакували люди, виносили капці, халати, воду, ковдри діткам. Що вам допомогти, що вам надати, яку вам допомогу надати, ходіть до нас. Отакі в нас люди, і вони хочуть нас перемогти, нічого в них не вийде. Втім, не усім мешканцям порятунок дався так просто. Вдома йшов людей! У нас на балконі вже все! Внаслідок вибуху двері до квартири пана Артема завалило, тож покинути палаючий будинок чоловікові вдалося лише за допомогою саморобного канату зі зв'язаних ковдр. Ми вийшли на балкон, через балкон спустились на другий поверх, залізли в чужий балкон. Там була молода сім'я, чоловік з дружиною і з маленькою дитиною. В першу чергу ми евакуювали маленьку дитину, звісно ж. Ми соорудили з простиней імпровізовану мотузку, злізли, вибігли на вулицю, тут все палає, крики. Нікому не бажаю таке пережити. Рятувальники традиційно допомагали не тільки людям, а й братам нашим меншим. Зокрема, з задимленої квартири винесли цього кота на прізвисько Шаміль. Тварині пощастило більше, аніж її господарю, якого привалило дверима. Один сидів, а остальних ні. Це Шаміль. Загалом, в ніч на 13 червня по місту росіяни випустили 6 ракет. З них збити вдалося лише одну. Вони завдали руйнувань цивільній інфраструктурі, а також забрали життя 11 людей. 4 з них – мешканці цієї п'ятиповерхівки. Ще зо 30 людей дістали поранень, 12 з яких, зрештою, ушпиталили. Більшість з них отримали серйозні опіки та мінно-вибухові травми. Троє лікуватимуться амбулаторно, решта – важкі пацієнти, які потребуватимуть тривалого лікування та реабілітації. Всі пацієнти отримують необхідне лікування. Лікарня в повному обсязі забезпечена медикаментами, розхідними матеріалами. Окрім того, хочу сказати, що всі пацієнти, які мали, скажімо, потребу, прооперовані. І на сьогодні ми працюємо над тим, щоб пацієнтам зберегти життя, відновити їх стан здоров'я і повернути їх в сім'ї. Маючи досвід надання допомоги містянам внаслідок обстрілів, неподалік від місця вибуху оперативно розгорнули штаб з надання допомоги постраждалим. До цього долучилися волонтери, поліцейські, рятувальники та Рада оборони Кривого Рогу. Тут постраждалі можуть отримати широкий спектр допомоги – від харчування до будівельних матеріалів, безкоштовно та у необхідній кількості. Всім людям, які постраждали, надається необхідна допомога.
Всім запропоноване розселення. Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Потім будемо вставляти окна і будемо проводити інструментальне обслідування цього будинку, в який влучила ракета. Потім будемо приймати рішення, чи нарушен конструктив, чи ні. Якщо конструктив не порушен, будемо ремонтувати. Якщо ні, то будемо розуміти, що людям треба надавати нове житло. Другий потужний ракетний удар прийшовся по Саксаганському району, а саме по будівлі складу бутильованої води. Її звідси розвозили по різних куточках України, у тому числі й до Херсонської області, яка потерпає від нестачі рідини через тих самих росіян. Ця нічна зміна стала останньою для 7 працівників цеху, серед яких троє друзів – 17-річний Андрій, 20-річний Владислав, 21-річний Антон та їхній 23-річний колега Віктор. Рятувальна операція добігла кінця близько 17:00. За підсумком, рашисти вбили 11 людей та травмували ще 34. До Кривого Рогу на місце трагедії прибув міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, який вкотре нагадав про необхідність реагувати на повітряні тривоги. Ми чекаємо взагалі атак. Дивіться, скільки атак у нас було на місто Київ за останні місяці без контрнаступу. Це все залежить від хворобливої уяви військових і влади Російської Федерації. Самі можете побачити, що тут немає ні військових об'єктів, ні гуртожитків, де могли б перебувати військові. У зв'язку із масовою загибелью криворіжців 14 червня у місті оголошено День жалоби. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам безвинно вбитих українців. Не забудемо, помстимося. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський. Ворожі обстріли критичної та соціальної інфраструктури. Крім страшної ночі у нашому місті, ворог здійснив атаки на Харківську, Херсонську, Миколаївську та Запорізьку область. У столиці Слобожанщини вночі рашисти поцілили по об'єктам цивільної інфраструктури та складському приміщенні. В останньому виникла пожежа, яку прибуркали. На Херсонщині за попередню добу росіяни випустили 177 снарядів під час 39 обстрілів. Стріляли по житловим кварталам, дитячому садочку та магазину в Херсоні. В день 13 червня в Білозерській тергромаді артилерія росіян вбила 72-річного священника. 76-річна вірянка у дворі церкви отримала поранення. На Запоріжжі, в Залізничному та Гуляйполі вороги вбили мирного жителя та поранили 64-річну жінку. Плюс зруйнували багатоповерхові та приватні будинки, пошкодили майно людей та комунікації. Під ворожим артилерійським вогнем окупантів опинилась Очаківська громада Миколаївської області та її акваторія. Обійшлось без постраждалих. Бої жорсткі, але наш рух є. І це дуже важливо. Втрати ворога саме такі, як нам потрібно. І хоч погода цими днями не сприятлива, дощі наше завдання ускладнюють, але все одно міцність наших воїнів дає результат. Я дякую за це кожному, хто зараз в бою, кожному, хто підтримує наші бойові бригади на відповідних напрямках. На Донеччині протягом доби окупанти вбили одного жителя міста Костянтинівка. Ще п'ятеро цивільних отримали поранення на Горлівському та Волноваському напрямках. Ворог відкрив вогонь по Очеретинській громаді та накрив артилерією Велику Новосілківську, Курахівську, Турецьку, Часовоярську та Солидарську громади. Є значні пошкодження будинків. На Сумщині ворог вночі та вранці здійснив 8 обстрілів. Під вогнем міномету ствольної артилерії опинилися Білопільська та Есманська громади. Пошкодження отримав дитячий будинок-інтернат, а у Середонобудській громаді 4 снаряди вдарили по місцевому магазину. Звірячі обстріли рашистів – наслідки невдач окупантів на фронтах, де у ворога немає ніяких суттєвих успіхів. Загалом ніч на Дніпропетровщині минула досить неспокійно. Так, зокрема, рашисти направили 3 крилаті ракети типу Х-101, Х-555 на нашу область. Все смертельне залізяче успішно ліквідували військові з повітряного командування «Схід». Крім того, вночі ворог з протилежного берега Дніпра з території тимчасово окупованої Запорізької області зі ствольної артилерії обстріляв цивільні квартали на території Покровської та Марганецької громади. Попередньо обійшлось без постраждалих серед місцевого населення. –
В інших районах регіону обійшлося без ворожих атак та обстрілів. Дороги області повністю в проїзному стані. Всі заклади критичної та соціальної інфраструктури працюють у відповідності до умов військового часу. Вночі ще ворог з важкої артилерії обстріляв Покровську та Марганицьку громади. Території наразі обстежуються. Щодо ситуації з водопостачанням у регіоні. Після підриву дамби Каховської ГЕС рівень води продовжує знижуватись. Як наслідок, весь Нікопольський район залишився без водопостачання. В Криворізькому районі без життєдайної рідини залишились мешканці Грушівської та частково Зеленодольської громади. На Криворіжжі воду подають за графіком. На Нікопольщину вже доправили в цистернах загалом 700 тонн води. Задіяли 18 пожежних машин та з півсотні водовозів. В районі організували 53 пункти видачі води місцевим мешканцям. Без води залишились 5 закладів охорони здоров'я Нікопольщини, де стаціонарно лікуються більше сотні пацієнтів. Визначили 60 локацій для механічних колонок в Покровській, Нікопольській, Глеювацькій та Апостолівській громадах. Демілітаризація російських озброєних нацистів без пауз. Триває важкий, але незворотній процес знищення орд рашистських окупантів, які вдерлися на територію України. У відповідності до офіційних зведень Генштабу ЗСУ, за минулу добу сили оборони нашої держави знищили ще 470 росіян, 20 гармат, 6 бойових броньованих машин, 4 танки, 2 безпілотники, 2 одиниці автомобільної техніки, 1 засіб ворожої ППО та 1 розвідувально-ударний гелікоптер К-52. Алігатор, який став вже 300-м за ліком на рахунку ЗСУ. Крім того, серед знищених рашистів є жирна ціль. Ракетна атака нейтралізувала генерал-майора Сергія Горячева, начальника штабу 35-ї армії РФ. Ворог продовжує кидати свої сили на захоплення Донеччини та Луганщини. Протягом минулої доби на сході України українські армійці відбили 26 атак окупантів. Запеклі бої, як і раніше, точаться на Лиманському, Авдіївському, Шахтарському та Мар'їнському напрямках фронту російсько-української війни. На останньому ЗСУ відбили 14 спроб штурмів. За інформацією заступниці міністра оборони Ганни Маляр, в ході контрнаступальних дій ЗСУ за добу просунулись на Бахмутському напрямку в районі Верхівського водосховища на 250 метрів, на Турецькому напрямку на 200 метрів, на Бердянському – від 500 метрів до 1 кілометру. Площа території, взятої під контроль, склала до 3 квадратних кілометрів. На тимчасово зайнятій ворогом частині Запоріжжя росіян привітали наші вогнем біля Пологів, Кам'янки, Енергодара та Мелітополя. На лівобережній Херсонщині росіянам було на перелипки біля Генічеська та Таврійська. А на Донеччині росіян – українські воїни денацифікували біля Ясинуватої, Волновахи та Донецька. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також наші воїни знищили ворожий гелікоптер К-52 та БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 3 пункти управління, 2 зенітно-ракетних комплекси, район зосередження особового складу противника та 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях. За 475 днів повномасштабної агресії Росії Сили оборони України успішно знищили таку кількість військової та живої сили ворога. 314 літаків, 300 гелікоптерів, 3309 безпілотників, 363 засоби протиповітряної оборони, 3935 танків, 7642 бойові броньовані машини, 3766 гармат, 601 реактивну систему залпового вогню, 6473 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 1183 крилаті ракети, 18 кораблів та катерів, а також майже 217 тисяч окупантів. Вода відступає, але ситуація залишається напруженою. В Херсоні та області після повені, яку викликав підрив 6 червня російськими військовими дамби Каховської ГЕС, залишаються затопленими більше 300 квадратних кілометрів території. Разом з тим почали фіксувати наявність холерної та кишкової паличок. Воду з криниць можна буде вживати тільки після їх прочистки та перевірки зразків в лабораторії. На фоні повені у регіоні ввели обмеження. Тимчасово заборонили в'їзд до мікрорайонів
району Корабел, де діятиме особлива комендантська година з 15 до 12. В'їзд до постраждалих через високу воду населених пунктів закрили. З 16 червня до 17 липня заборона на продаж алкоголю. Поза законом стихійний продаж риби та раків, проведення оздоровчого літнього сезону та знаходження в місцях масового відпочинку, як то пляжні, водойоми, лісопаркові зони, а також бути поблизу позиції ЗСУ та критичної інфраструктури. Зберігається тенденція на спад рівня води. Станом на ранок середній рівень підтоплення становить 2 метри 70 сантиметрів, що на 27 сантиметрів менше, ніж вчора ввечері. На правобережжі і підтопленим залишається 3600 будинків в 31 населеному пункті. Протягом минулого дня вода відійшла від 200 осель. На жаль, маємо загиблих. Вчора у Херсоні виявили тіла двох потопельників, невідомої жінки та 50-річного чоловіка. Зараз відомо про 10 загиблих через підрив Каховської ВЕС. Провели у вічність героїчного криворіжця, який не дав пройти ворожим диверсантам. Місто простилось із Олександром Ткачем, старшим солдатом-оператором мінометної батареї 129-ї Криворізької окремої бригади тероборони. Свій останній бій з окупантами наш земляк прийняв 7 червня на Сумщині. До того звільняв Херсонщину і Запоріжжя. Не маючи військового досвіду, але з великим бажанням встати на захист своєї країни, приєднався до лав ТРО вже 25 лютого 2022 року. Як місто провело востанню путь героя та що кажуть ті, хто знав його за життя, дізнавались наші кореспонденти. Дуже любив життя і захищав свою батьківщину до останнього. Здібний та тямущий у військовій справі. Так відзивається боєць на псевдодесант про свого побратима Олександра Ткача, оператора мінометної батареї 129-ї Криворізької окремої бригади тероборони. Нашого земляка не стало 7 червня внаслідок близького вогневого контакту із диверсійно-розвідувальною групою ворога на Сумщині. Бій точився буквально на відстані в 30 метрів. Він її дуже-дуже сильно любив, цю справу, і виконував її на 100% завжди. На жаль, хлопця не стало. Нашого побратима, дуже гарного хлопця, не боягуза, тобто його б не стало під час бою. Це група ДРГ противника. Вони натрапили на групу ДРГ противника. Разом із Олександром Ткачем Катерина працювала на виробничому підприємстві. Вона відповідала за документацію, а він – за безпосередню реалізацію виробничого процесу. Досвіду строкової служби в містянина не було, але було велике бажання захистити своїх рідних та близьких, своє місто та країну від ворога. І він після початку агресії Росії 24 лютого одразу долучився до лав тероборони. Визволяв Херсонщину, служив на Запоріжжі, а потім його підрозділ перекинули на Сумщину. Він пішов одразу 25 числа, він вже отримав сам добровільно автомат. І 25-го він вже заступив на перше своє чергування, чергував з хлопцями, охороняв наше місто. Ми зідзвонювали з ним в день його загибелі. Він мав дуже гарний настрій, він вірив в нашу перемогу. Він робив для перемоги все, що міг. Власними силами і за хлопців відповідав. Олександр назавжди залишиться в нашій пам'яті, як дуже гарна людина. Я пишаюсь тим, що я його. Родині загиблого захисника передали синьо-жовтий національний стяг, як символ його патріотизму та жагу до перемоги України, а також найвищу відзнаку від Криворізької громади. Її за сина отримав батько. Старший солдат, Ткач Олександр Вікторович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом 3-го ступеня посмертно. Прийміть це, будь ласка, віддячних мешканців. Під трикратні автоматні залпи почесної варти труну з тілом загиблого воїна із Кривого Рогу Олександра Ткача опустили до могили. Заряджай. Ого. Заряджай.
Своє останнє місце спочинку Олександр Ткач знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища, поруч із могилою побратима Олександра Бірюка, з яким вони прийняли останній бій із ворожою диверсійно-розвідувальною групою на Сумщині. Вічна слава та пам'ять загиблому захиснику України. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський. На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.